Доброго дня! Я Віктор Труфан, технічний редактор видавництва «Ранок». І сьогодні хотів би вам розповісти про види паперу. Папір – матеріал, що складається переважно з рослинних волокон, зв'язаних між собою силами поверхневого зчіплення, у якому можуть бути проклеєвані речовини, мінеральні наповнювачі, хімічні та природні волокна, пігменти й барвники. Характеризується масою квадратного метра, гладкістю, ступенем білізни. З напризначенням папір поділяють на папір для друку та письма, наприклад, газетний, офсетний, крейдований або друкарський. Папір для малювання та креслення – ватман, калька. Папір для шпалер. Папір як матеріал для виробів, наприклад, оригамі, пап'є-маше, аплікація. Упакувальний матеріал – фантики, мішки, коробки та інше. Гігієнічні матеріали – серветки, туалетний папір, рушники тощо. Фільтрувальний папір, ізолятори, що використовують при виробництві конденсаторів. Папір також використовують при виробництві грошей, поштових марок, документів. Основа для нанесення хімічних реактивів. Наприклад, фотопапір, індикаторний папір, наждачний папір. Розглянемо детальніше види паперу для друку, для малювання. Газетний папір – це наклеєний папір малої маси, 40-52 грами, низької білизни, з високим вмістом дерев'яної маси. Призначений він для друкування газет або аналогічної поліграфічної продукції, розрахований на одноразове застосування і не пропускає тривалого терміну служби. Часто використовують не тільки для газет, а й спеціалізованих журналів, методичних посібників, довідників, де не потрібно читати багато дрібного тексту. На відміну від білого паперу, контраст газетного паперу менше, і внаслідок цього очі читача втомлюються не так швидко. Офсетний папір відрізняється шорсткою матовою поверхнею, не блискує на світлі і по її поверхні зручно писати і малювати. Спочатку офсетний папір предназначався для друку офсетним способом. Звідси папір отримав свою назву. Зараз він підходить практично для всіх способів друку. Людям папір знайом як офісний папір. Щільність офісного паперу варіюється від 65 грамів на метр квадратний до 280. Друк на офсетному папері має особливості. Фарба легко всмоктується, розтікається, зображення виходить не таким яскравим і чітким, як на крейдованих паперах. Офсетний папір має низку переваг. Властивості вбирання рідини використовують при виробництві блотерів. Вони добре зберігають запах парфумів. Відсутність виблисків не втомлює очі, тому й офісний папір використовується для виробництва книжкових блоків. Зручність для письма підходить для виробництва бланків, блокнотів, альбомів, для малювання і креслення.
Крейдований папір. Якісний і універсальний папір. На паперову основу наноситься додатковий крейдований шар, який не дозволяє фарбам вбиратися в паперову основу. Фарба швидко сохне, розток зменшується, і зображення виходить яскравим і чітким. Для друку на крейдованому папері підходять як офсетний, так і цифровий метод друку. При виробництві спочатку папір виходить матовий. Він використовується для друку книжкових блоків. За рахунок додаткового пропускання паперу через спеціальні вали, поверхня паперу стає глянцевою, щільною і трохи тоньше на дотик, ніж спочатку матова. Діапазон щільності крейдованого паперу від 65 до 350 грамів на метр квадратний. Глянцевий крейдований папір вдало виглядає на рекламній продукції на обкладинках. Папір для малювання та креслення. До папіру для малювання та креслення відносять, наприклад, ватман. Це міцний білий папір, що використовують художники, архітектори. Калька використовується, наприклад, для створення класичної анімації. Паперові шпалери складається з паперу, на який друкарським способом нанесено зображення. За кількістю шарів і їх структури вони бувають трьох видів. Одинарні, дуплексні у вигляді двох спресованих між собою шарів паперу та зі ще одним додатковим шаром, наприклад, латекс зверху чи шар дерев'яної стружки між двох паперових шарів. Крім того, паперові шпалери можуть бути також вологостійкими. Верхній шар таких шпалер покрит вологостійким латексом або лаком, що створює глянцеву або матову плівку. Папір як матеріал для виробів. Оригамі – це мистецтво складання паперу. Метою цього мистецтва є створення витворів шляхом використання схеми геометричних згинів і складок. В оригамі використовують небагато різних згинів, але вони можуть бути скомбіновані багатьма способами, тому й утворюють дуже складні фігури. Зазвичай фігури оригамі складаються без розрізів, з квадратного аркушу, сторони якого можуть бути різних кольорів. Спеціальний папір для оригамі, що має назву камі, продається розфасований квадратами різного розміру – від 2,5 см до 25 см. Зазвичай такий папір має білу та кольорові сторони. Але також використовується папір, що з обох сторон кольоровий або візерунковий. Специфічні види паперу, такі як анрю, локта, ханзі, гампі, козо, саа,
мають довгі волокна і зазвичай дуже міцні. Оскільки такий папір насамперед повинен бути гнучким, його часто вкривають або ґрунтують метал-целулозою або пшеничною пастою. Цей папір надзвичайно тонкий, а тому дає змогу робити найменші згини, наприклад, такі як у кінцівках моделей комах. Пап'є-маше. Пап'є-маше – це композитний матеріал, що складається з паперових шматків або спеціальної пластичної целюлозної маси і зв'язаний з допомогою, наприклад, клеєм, крохмальним клейстером або клеєм для шпалер. З пап'є-маше виготовляють іграшки, маски, новорічні прикраси, муляжі овочів і фруктів в цілях навчальних наглядних матеріалів, голівки ляльок, театральні постаменти тощо. Вироби з пап'є-маше набагато легші і міцніші, ніж з глини чи пластилину. Аплікація. Аплікація – це вирізання і наклінювання фігурок, візерунків або цілих картин зі шматочків паперу, тканини, шкіри, рослинних чи інших матеріалів на матеріал-основу. Як правило, матеріалом-основою служить картон, цупкий папір. Розглянемо деякі види упакувальних матеріалів. Крафт. Крафт – це високоміцний папір бежевого або сірого кольору. Щільність крафта – від 45 до 300 грамів на метр квадратний. Крафт відноситься до екологічно чистих матеріалів. Його производять з длінноворосового целюлозу, яку можна повторно переробляти. Крафт застосовується для виготовлення пакетів, конвертів, упаковки, папок, обкладинок бланкнотів. На цьому папері також можна друкувати книги. Картон. Чіткої межі між папером і картоном немає. Картон називають матеріал, що складається переважно з рослинних волокон, що відрізняється від паперу більшою товщиною і масою квадратного метра. Так, при однаковій щільності картону і кредованого паперу картон товщий. Кредований папір щільністю 300 грамів по товщині відповідає картону 230 грамів. За призначенням картон ділять на пакувальний, поліграфічний, будівельний, технічний та інше. При виробництві картону основні технологічні операції – розмилювання, відлив, пресування і сушка – принципово не відрізняються від операцій при виробництві паперу. Але в якості сировини для виробництва картону частіше використовують речовини з більш грубим і жорсткими волокнами – буру дерев'яну масу, напівцелюлозу і макулатуру. Існує велика кількість видів картону – макулатурний і целюлозний, односторонній і двосторонній, ламінований, палітурний. Зворотній бік може бути різного кольору – сірий, жовтуватий, білий. Односторонній картон більш жорсткий. Його використовують для виробництва рекламних папок, календарів, конвертів, пакетів великих розмірів. Двосторонній картон – більш дорогий сорт картону. Його використовують для виробництва візитних карток, листівок, запрошень та обкладинок. Тетрапак.
Це пакувальний матеріал складається із шарів паперу, поліетилену і алюмінієвої фольги. Комбінація матеріалів варіюється в залежності від вимог до упаковки кожної категорії продуктів. Однак у будь-якому випадку єдиним матеріалом, що безпосередньо стискається з змістом упаковки, залишається харчовий поліетилен. Міцності упаковці надає папір, поліетилен робить пакет непроницаємим для рідини, а алюмінієва фольга – для світла і кисню. Папір використовують для виготовлення гігієнічних матеріалів, наприклад, туалетного папіру. Туалетний папір сьогодні виробляється зі спеціального паперу санітарно-гігієнічного призначення, сировиною для якого служить макулатура, сірі види паперу або целюлоза, білі види паперу. Туалетний папір буває одношаровий, двошаровий та багатошаровий. Маса квадратного метра одного шару паперу коливається зазвичай від 15 до 35 грамів. Фільтрувальний папір зазвичай застосовується для очищення рідин і поділу твердих і рідких середовищ. Одним з головних властивостей фільтрувального паперу є пористість, здатність затримувати або пропускати частинки певного розміру. В обомах лабораторії папір застосовують разом з фільтрувальними воронками для аналізу або в хроматографії. Використання в цьому випадку фільтру називають беззольними. У промисловості папір використовується для очищення повітря, газів, в масляних і паливних фільтрах, як варіант очищення промислових стоків. Повітряний фільтрувальний папір також застосовується для очищення побутового повітря в приладах. Папір застосовують як ізолятор при виготовленні конденсаторів. Папір використовують при виробництві грошей, поштових марок, документів. Папір використовують як основу для нанесення хімічних реактивів. Фотопапір. Фотопапір – це матеріал на паперовій підкладці з світлочутливим покриттям, призначений для отримання фотографічного зображення. У сучасній цифровій фотографії фотопапіром також називають папір спеціальних сортів, призначений для високоякісного кольорового друку, струменевим або лазерним принтерами. Фотопапір поділяють на чорно-білі і кольорові. Чорно-білий призначений для отримання монохромного зображення. Кольоровий фотопапір призначений для отримання зображень в натуральних кольорах об'єкту зйомки. Існує три типи поверхні фотопапіру – глянцева, матова, витиснена. Індикаторний папір – це хімічний індикатор, що з барвником і здатний різко змінювати своє збарвлення при переході з кислого середовища в лужне і навпаки, оскільки кислотна і основна форма таких індикаторів мають чітко відмінні кольори. Використовується індикаторний папір для вимірювання кислотності pH. Наждачний папір або шліфувальний папір – паперове або тканинне полотно, основа,
з нанесенням на нього шару абразивного порошку і закріпленого за допомогою клейких речовин. Для абразивного шару найчастіше застосовують алунд – штучний корунд. Номер шліф паперу відображає величину абразивної частки. Чим більше цифра, тим дрібніші частки абразивного матеріалу. Випускається наждачний папір в рулонах і в аркушах. Застосовується для чорнової або чистової обробки деталей, а також для заточування інструменту. Папір – матеріал, знайомий нам з дитинства. Сподіваюся, що сьогодні ви узнали про нього щось нове. На все добре!